Танцювати ще вінку. Старший боярин може затанцювати вінку. Самий страшний боярин. Страшний боярин. Страшний боярин, де ти? Де страшний боярин? Ще не всі, ще до музиканта ще все зробили.
будет и будет и будет. І хто тому далі розходиться? Зараз ще одна відповідальна хвилина. Відеооператор стає теж спиною і відеокамерою кидається. За те, що ви прийшли до нас і розділили нашу радість. Що провели цей чудовий для нас і... Щасливий, щасливий день. І для вас, так, да, щасливий день. Запрошуємо вас завтра продовжити це свято на 10 годину. Приходьте всі, будемо вас чекати. На 10 годин ранку. Далі. На 10 годин ранку, щоб всі були. Приходьте обов'язково.